Написали мені. Прибігли вже. Так. Рокселяна 72 пише. Привіт, дівчата. Бачили, як Вакула стрибав з Крюківського мосту. Може, травмування? Він же любить там випалятися. Та він любить плисти під мостом, а не стрибати з нього. Ну, захотів екстриму, ти ж знаєш Вакулу. Йому зі мною мало екстриму чи що? Мало задаю йому темпу. Так, почекай, ти чим мені пише? Анжеліка 32. Ага. Так, пише. Сидимо в папіній пасті. Півгодини назад бачили, що вішався біля турніка. Ти що там займається? На спандерах просто підтягується. Так вона б написала. Вона побачила там водину. Переплутала. Одна пише, що стрибав з мосту. Ну пішов позаймався, потім поклав автомобіль.